За 180 років існування будинок Гоголя жодного разу не бачив капітального ремонту. Він перебуває приблизно в такому ж стані, в якому до капітального ремонту був будинок Русова. Однак офіційного статусу аварійного не мав. Для цього необхідно було рішення спеціальної комісії. Комісія провела обстеження та встановила, що Г-подібний фасадний корпус літера А не відповідає технічним і санітарним вимогам та не придатним для проживання, що склала акт. Рішення було прийнято одноголосно. Відтепер фасадна частина будинку Гоголя визнана аварійною. На осінь та зиму будинок буде законсервований. За цей час міськрада планує розробити проєкт відновлення пам'ятки та знайти необхідне фінансування. Однак питання виникають до форми власності. 15 років тому міськрада прийняла його у власність громади. При цьому частина житлових і нежитлових приміщень одразу була приватизована та перепродана. Ситуація чимось схожа на реставрацію будинку Русова, який зараз громада може втратити. На нас подане судебне заявлення. Уже нас определяється к рассмотрению дела, когда хотят отменить нашу регистрацию, городскую регистрацию, которая, на наш взгляд, прошла абсолютно законно. Мы будем бороться в судах, и я уверен, что мы победим. Ще одне наболіле питання підняла на виконкомі Олена Павлова. Вона поскаржилась на критичну ситуацію з транспортом біля пляжу Ланжерон, зазначивши, що численність автівок загрожує іміджу Одеси. Адже на початку вересня тут планують провести масштабні міжнародні змагання з плавання, а підібратися до необхідного пляжу проблематично. Це невозможно передати словами. Всі, хто там був хоч раз, всі розуміють, що доехать туда, дойти туда сквозь проставленные машины невозможно. Поэтому, может быть, есть смысл поручить департаменту транспорта сделать схему, утвердить ее исполкомом, может быть, внеочередным. Потому что на самом-то деле это, конечно, огромный негатив, который выливается на город. Рух транспорту на Ланжероні планують нормалізувати до початку вересня, а одне з рішень бачать у системі перехоплюючих парковок. Найближчим часом чиновники повинні виїхати на місце і розробити схему руху.